Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже важлива тема, яка буде стосуватися всіх біженців з України в Чехії. У п'ятницю 22 грудня президент Чехії підписав розроблений Міністерством внутрішніх справ законопроект Lex Ukraina 6, який, окрім іншого, продовжує програму тимчасового захисту українських біженців до 31 березня 2025 року. Згідно із законопроектом, Чехія продовжить приймати нових українських біженців та продовжить візи тимчасового захисту тим, хто вже перебуває в Чехії. Цей статус автоматично надає біженцям доступ до ринку праці, державної системи медстрахування та безкоштовної освіти, а також надає право на деяку соціальну допомогу. Раніше рішення про продовження тимчасового захисту українців до 31 березня 2025 року було ухвалено на рівні ЄС. Тож сьогодні будемо говорити про нові зміни, які будуть стосуватися абсолютно кожного біженця з України в Чехії. Тож, будь ласка, послухайте уважно, що зміниться з нового 2024 року. Перше. Процедура продовження статусу буде такою самою, як і раніше. Спочатку біженці з 8 січня по 15 березня 2024 року мають зареєструватися на сайті МВС Чехії, потім особисто з'явитися у вибрані дату та час до міграційного відділу для вклеювання нової візи до паспорта, але не пізніше 30 вересня 2024 року. Одним із бюрократичних нововведень стане опитувальник, який українці мають заповнити під час процедури. Раніше анкетування проводилося на добровільній основі, тому чеська влада не має повної інформації, наприклад, про освіту, житлові умови або склад сім'ї осіб, які отримали тимчасовий захист. Та перше ж треба буде цей опитувальник проходити обов'язково. Ці всі дані будуть використані в статистичних цілях для підтримки інтеграційних заходів, заявили в міністерстві. Ще одна новинка – офіційний бланк підтвердження забезпеченням житлом. Біженці повинні будуть надавати із завіреним підписом власника нерухомості чи орендодавця. Підпис потрібно буде завірити на пошті чи нотаріус. Це, друзі, дуже важлива інформація, тому що раніше можна було просто принести доклад у заїщенні обетуванні, підписаний власником, вам на нього просто подивилися, що він у вас є, і все, до побачення. Але зараз тепер хочуть, аби був завірений підпис на пошті або у нотаріуса. Це дуже важливо. Тож, хто буде продовжувати візи, не забудьте про цей пункт. Переходимо далі. Законопроект містить також інші важливі зміни. Зокрема, тимчасовий захист у Чехії більше не буде надаватися тим українським біженцям, які скоїли в Чехії злочин та були засуджені до депортації. Відповідно до актуального закону, виконання вироку про депортацію відкладається до закінчення терміну дії тимчасового захисту в Чехії. Тобто, якщо, не дай Бог, хтось із вас скоїв якийсь злочин в Чехії і отримали депортацію в Україну, то візу вам уже не продовжать і по закінченню вашої візи вас депортують в Україну. Незалежно від того, є там війна, нема там війни і так далі. Переходимо далі до наступного пункту. Сьогодні українці зі статусом тимчасового захисту можуть безкоштовно проживати у наданому державою екстреному житлі не більше ніж 150 днів. Виняток становлять так звані вразливі особи, діти до 18 років, вагітні жінки, пенсіонери тощо, які можуть користуватися нею без обмежень. Але, згідно з новою поправкою, з вересня 2024 року цей період буде скорочено до 90 днів, а виняток для вразливих осіб перестане діяти. Тобто, друзі, все. Гайки закручуються, неважливо, хто ви, вразлива особа, невразлива, пенсіонер, вагітна жінка, діти до 18 років, безкоштовне житло буде надаватися лише на 90 днів. Після цих 90 днів ви або з'їжджаєте на якусь квартиру, на інше житло, до когось переїжджаєте, або заключаєте договір з цим житлом і оплачувати житло з власних коштів. Так що, друзі, ось така ось дуже важлива інформація. До речі, житло буде надаватися тільки в Остраві. Безкоштовне житло, я маю на увазі, ніде більше, ні в Празі,
Ні в Плзні, ні в Брно немає безкоштовного житла, тільки Острава. Тому що дуже багато людей пише, що я хочу приїхати в Прагу, не маю житла і так далі. Друзі, тільки до ваших знайомих, родичів, сусідів ви можете приїжджати. Якщо ж ви не маєте де залишитися в Чехії, то приїхати ви зможете тільки в Острав і там отримати житло. І то, я впевнений, скоро це житло і там закінчиться. Ну і останній пункт, який торкнеться також багатьох українських біженців в Чехії, законопроект скасовує можливість оголошувати окрему дату зарахування українських дітей до дитячого садка чи початкової школи, а також можливість створення для них спеціальних класів чи відділень. Школи зможуть коригувати програму освіти лише для українських дітей, школярів та студентів із тимчасовим захистом на строк менше 1 року. Тож, друзі, ось така ось інформація, якою хотів з вами поділитися про ці зміни, які підписав президент Чехії Петр Павел в кінці 2023 року. Все це ми ще будемо обговорювати на нашому прямому ефірі. Тож я вас всіх туди запрошую. Приходьте 26 грудня в 14:00 по Чехії, 15:00 по Україні. Поговоримо все там, поспілкуємося. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що думаєте про всі ці зміни. Не забувайте також підтримувати наш канал своїми вподобайками. Також не забувайте підписуватися на наш канал. У мене на сьогодні все. Зустрінемося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.